Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні вівторок, 25 серпня, на годиннику 17:16. Ми розпочинаємо програму «Радіо День» в студії Галина Євашова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також ви можете дивитися нас на телеканалі UA Миколаїв, переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо, телефон студії 76 92 40, код Миколаєва 0512. Чи бути пласту у Миколаєві? Такою є тема програми «Радіо День», і ми дізнаємося, що таке пласт, хто може до нього долучитися і що треба робити, аби пласт у Миколаєві почав розвиватися. Представляю гостей нашої студії, представники ініціативної групи «Пласту у Миколаєві» Ганна Чмельова. Пані Анно, вітаю вас, доброго вечора. Скоп. Володимир Яковлєв. Скоп. Доброго вечора. Це таке вітання, да? Так. Пластівське. Добре, так. Про це також поговоримо трошки пізніше в нашому ефірі. На прямому зв'язку зі студією протягом програми буде голова станичної пластової старшини із прифронтової Авдіївки, що на Донеччині, Тетяна Переверзєва, та представниця центрального офісу пласту з міста Кривий Ріг Тетяна Асадова. Ще пані Тетяна займається розвитком пластового руху на півдні України. Отже, вітаю вас в нашій студії, пані Анно і пане Володимире. Говоримо сьогодні, власне, про пласт, про розвиток Миколаєва. Тим більше, що восени планується, да, якось почати знову відроджувати знову. Вже в черговий раз, так, пласт на Миколаївщині. І перше питання буде в мене до вас обох. Як ви, власне, знались про пласт? Ну, думаю, що про пласт знають усі, що інформація є. Чи це не так? Хто перше, Володимире, ви? Я дізнався про пласт в університеті. У мене подруга їхала на відкриття Буші в Києві, це станиця. І вона приїхала і розповіла про пласт, що є такий скаутинг в Україні. І я зацікавився і почав шукати в інтернеті. І дізнався, так, в Миколаєві є пласт. І там була дуже мала кількість людей, і я майже рік думав про те, вступати до пласту чи ні, і вступив минулого року. Все ж таки вирішили це зробити, так, вирішили вступити. Я вагався дуже довго, чи треба воно чи ні. Володимире, чому, що було на чашах терезів? Так, ні, що, чому? Мені сподобалось, я читав про пласт, і мені сподобалось те, що то подорожі, мені дуже спілкування, да? Спілкування з новими людьми, комунікації. Мені перш за все сподобалось те, що там можуть бути табори у горах, там піти на природу. Екстрім такий, так? Вас вабить, так, саме це. Так. Дякую, зрозуміла, пані Аннова. Ну, я про пласт, коли почула, навіть не скажу. Не пам'ятаю просто. Ну, працюю в бібліотеці, тому інформації також багато-багато проходить. І, можливо, коли було 100-річчя взагалі скаутам, це 2007 рік, так? Мабуть, так. І до бібліотеки звернулися, щоб провели захід, знайомство до річниці. Можливо, тоді я шукала про скаутинг і дізналася, що є і український такий напрямок – це пласт. Потім я скажу, що багато в своєму житті він сам до мене пласт приходив. Це якийсь чи збірка на мене, так, в процесі десь роботи я знайду про пласт, чи десь друзі розповідають. Я так собі вирішила, що це, мабуть, якісь знаки, які вони приходять, але я їх чую, також вагалась довго. Не знала, але робити, ні. Так, адже багато з чого і так у мене таке, ну, робота така активна, і волонтерство, лікарняні клоуни, але вирішила, що я спробую. І я думаю, що пласту бути, адже я це, ну, хочу робити щиро, натхненно. А мотивація, щоб було у Миколаєві, у нас таке вибір організацій патріотичних, що дітям дуже зараз не вистачає, бо пласт, він саморозвиток, ну, будь-якої дитини, він всебічний.
патріотичний, всебічний. І діти зараз багато в гаджетах, а це така гарна альтернатива, трошки їх звідти забрати. Ну, звичайно, поняна. От як на ваш погляд, чого треба починати самоорганізацію Пласту у нашому місті? Тому що вже кілька спроб було. І все ж таки, ну, якось у нас чомусь не прижилося це. Чи можна так говорити? Чи ви, Володимире, яка ваша точка зору? Як ви молодого, думаєте? Так. Як молодої людини, так? Да. Я знаю, що було кілька спроб, і люди навіть збиралися, щось хотіли робити, але воно все якось проходило... Щось заважало, да, так, в якийсь момент? Чогось не вистачало, не знаю чого, але щось воно... Не вийшло. Ну, як на мене, з досвіду треба горіти, робити і працювати. В першу чергу працювати, бо можна загорітися тим, але треба цим горінням намагатися і надихнути навколо. Ну, і я думаю, що це не так важко, бо все ж таки думаєш, чи я то зможу за часом, за можливостями. Але вже більше дізнавшися, я бачу, що це не так багато часу. Це 2 години, 3 години на тиждень. Ми більше, чесно кажучи, більше проводимо в інтернеті. То чому з користю не провести цей час? Для когось? Так, правильно. Да. І зараз Пласт ще не діє, як офіційна організація в Миколаєві. Але збираєтесь, є офіційно, як воно вже можна сказати, що Пласт є, адже є ініціативна група. І це вже можна сказати, що це початок. А коли ми починаємо набирати гуртки, а я планую вже восени набрати юначок, це дівчаток з 11+ віку. Так. І вже є бажаючі. Якщо ви, може, бачили зголошення, ми виставляли у всіх майже миколаївських групах у Фейсбуці. І вже 23 людини, це дітей, це дуже багато, тому я шукаю однодумців, адже треба з дітьми разом бути якби наставниками, виховниками, як називається у Пласті. Це не важко. Виховники, да? так називається. Ага. А якщо у маленьких, то там братчики і сестрички, бо ділиться воно. Тут ви вже згадали про вік, да? 11 років. А взагалі з якого віку можна вступити? Якщо я не помиляюся, з 2 років можна йти до Пласту. Це з батьками. Це з батьками, батьки, які також є в Пласті, так? Виросли з Пластом, і які пишаються Пластом, вони беруть своїх маленьких діточок з 2 років і записують до Пласту. І вони, ці діти, ростуть з Пластом також. Пластують разом. А потім вже свою малечу вже проводять до Пласту. Так, два від 2 років далі. Від 2 до 6 років це називають їх пташатами. І з 6 до 11 чи 12, точно не пам'ятаю, це новаки. З 12 до 18 це юнаки. І з 18 до, якщо не помиляюсь, 35 це старшопластуни. Ну, а до якого віку взагалі можна бути в цій організації? Чи вікового цензу немає? Вірніше, обмеження немає, так? Немає, до безкінечності. До нескінченності. Пластуни сеньори. Сеньор, 35 це вже плюс, старше, це вже старше віку, там, да, необмежено сеньори. Так, яке, дуже звучить файно, так? Яка красива назва. Так, і на початку говорили про те, що в нас буде на зв'язку сьогодні будуть 2 Тетяни. Зараз Тетяна Асадова. Пані Тетяна, у нас з міста Кривий Ріг, вона є представницею центрального офісу Пласту і також займається розвитком пластового руху на півдні України. Прошу тихте навушники і послухати наш розмов. Алло? Так, добрий вечір. Алло? Алло? Вітаю, алло? Вітаємо. Щось мені не чутно, щось абсолютно. Аня, ну можна? Будь ласка, це не проблема. Дякую. Алло? Так, алло. Пані Тетяно, так, доброго вечора. Ми сьогодні говоримо про те, бути в Миколаєві Пласту чи ні. Яка ваша історія? Будь ласка, розкажіть, скільки в місті Кривий Ріг існує організація? Добрий вечір пластунам в студії. Також я вітаю радіослухачів. Пласт в Кривому Розі з'явився в 2017 році і починався він з 2 людей, і на сьогоднішній день це вже 7 гуртків дітей від 11 і до 16 років, і 4 гуртка дітей віком до 10 років.
А скажіть, будь ласка, якісь труднощі були у вас при тому, як організації пласту в вашому місті, тому що в Миколаїві вже кілька разів починали, і щось у нас трошки не виходить. Зараз восени буде чергова ще одна спроба зробити так, щоб пласт був у нас в Миколаєві. Ну, насправді, в Кривому Розі в нас не було таких, от як ви кажете, труднощів, які б виникали в процесі там створення пластового осередку. Ми вирішили, зібрались батьки, зібрались вчителі, зібрались громадські активісти. І от ми подумали, ну як так, у дітей, які живуть там, наприклад, в Харкові, в Дніпрі, у Львові, в Франківську, є можливість долучитись до пластового руху. Тобто ми мусимо зробити все, щоб у наших дітей, у дітей нашого міста, з'явилась така сама можливість. І ми приклали до цього свої зусилля і зробили осередок пласту. Так само, я думаю, що і мешканці Миколаєва також подумали про це і вирішили, що так само їхні діти мусять мати таку можливість. Пані Тетяно, я вам дякую. Скільки на сьогодні організація налічує в місті Кривий Ріг? Скільки дітей? Так. Так, скільки дітей? Ну, майже 100 дітей на сьогоднішній день. Угу. 100 дітей. Я вам дякую, пані Тетяна, вам успіхів у вашій роботі. Дякую. На зв'язку зі студією була Тетяна Асадова. Вона є представницею центрального офісу пласту з міста Кривий Ріг і також є координаторкою розвитку цього руху на півдні України. Пані, а тут пані Тетяна нагадала про те, що раніше розказала про те, що організації є у Львові, у Франківську, якось так в західній області більш таки активні в цьому. Бо звідти то чому кажемо, діти наші південних областей не мають мати таку прекрасну організацію? Так, наші діти не гірше, однозначно. І вони мають ходити до пласту і знати, що таке пласт. Але історія так починалася саме з західних областей України, тому там і вже воно як всі гуртки, це приймається як своє нерідне, як сказати, небуденне, як норма. А ми ще до того приходимо. Нам ще до того на шлях, йти. До того ми йдемо, але ми вже на правильному напрямку, шляху, тому все буде. Ну, тут ви вже сказали, що вступити до пласту може людина будь-якого віку. Так. Вже сказали, з двох віку. Ну, будемо вже говорити про більш такий вже свідомий вік. Головне не боятися. Які є критерії відбору до пласту? Спочатку треба захотіти, от я знайшла потім сайт, зайшла на сайт і записалась не як там пластун, а просто як волонтер. І ось саме Таня мені тоді зателефонувала. Тому вона на сайт зайти, знайти інформацію, прочитати, дізнатися, що це, чи воно тобі близьке по духу, і чи збігаються твої цілі в життєві з пластом. А потім просто прийти до нас приєднатися. Є навчання, є КВДЧ, в пласті дуже люблять отакі скорочення, абревіатури. КВДЧ, що це? Розтлумачте нам, будь ласка. Володимир Видан, так, він у нас по таким всім. Це кваліфікаційний вишкіл дійсного членства. Так. Так. Але так, там це, я думаю, воно розвиває пласт не тільки пам'ять, бачите, і навіть розуміє мові. Якщо все це запам'ятати, там дуже багато саме абревіатур. У пласті навіть є дуже багато слів, яких в українській мові дуже рідко зустрічаються. Дуже рідко зустрічаються. Тому що пласт, він деякий час був за межами України. В діаспорі. Тому що заборонювало його тут. А оце привітання, що було на початку, це також, так? СКОП – це теж абревіатура. Розшифровується сильно, красно, обережно, бистро. Яким має бути пластун? Сильним, сильний в думках, взагалі сильний. Красний – це гарною людиною, красною, хорошою. Обережно – це обережно в думках, в чинках. Скоп. Що я пропустила? І Б, так? Бистро, швидкий в діях. Має бути. А тут Наталя мені підказує, що є вже Тетяна Переверзєва. Вона, пані Тетяна, є голова станичної пластової старшини з прифронтової Авдіївки, що у Донецькій області. Пані Ану, я знову. Да, нічого. Алло.
Добрий вечір. Алло, пані Тетяно, доброго вечора. Ми сьогодні тут з моїми гостями говоримо, власне, про те, що на Миколаївщині також хочемо, щоб в наших дітей, в наших підлітків був Пласт, така організація. Скільки вона діє у вашому місті? Скажіть нам, будь ласка, як давно вона діє, скільки дітей туди ходить? І чи були якісь труднощі у вас з організацією Пласту, тому що в нас намагалися кілька разів і щось не вдавалося, і тепер восени буде ще одна наступна спроба, все ж таки, щоб Пласт був в нашому місті, в нашій області. Ну, намір ваш заснувати пластовий осередок – це є дуже класно, підтримуємо. А в Авдіївці Пласт був заснований у 2002 році, а в 2003 році органами місцевої влади він вже був зареєстрований як осередок в Авдіївці. За час існування Пласту в Авдіївці, ну, ми виховали близько 200 дітей, які вже дорослі, там старшим вже зараз і 27, і 33. Тобто у нас є вже свої старшопластуни, які, ну, до початку війни вони серйозно почали займатися з дітьми, потім в силу обставин виїхали в інші міста, Київ, Дніпро, Новомосковськ. І зараз там підтримують, розвивають пластові осередки. В Харкові, от всі наші пластуни, ну так склалося, що у нас всі зараз, досягнувши там 16 років, всі виїжджають на навчання, але вони продовжують працювати з новацтвом, з юнацтвом в інших станицях. І ми тому дуже раді, що виховали таких людей, які можуть подавати приклад і можуть працювати з дітьми. Пані Тетяно, а які труднощі були у вас в організації Пласту? Саме насправді, коли починаєш засновувати, ну, насправді труднощі у кожної людини бувають. Власне, у мене були труднощі, ну, розібратися з самою методикою, з тими самими, ну, організувати той виховний процес. Ну, тобто для мене це було фактично все нове. Попри те, що я до того, практично все життя працювала в педагогіці, але, ну, такий структурований підхід, методичний підхід, причому такий заснований на громадському вихованні, на національно-патріотичному вихованні, для мене було цікаво і новий. Тобто мені складніше було з тим, щоб самі, не порушуючи методику, почати цей процес. З органами державної влади, ну, теж там були представники різні, і коли ми реєстрували, тоді було так прийнято, що ми приходили на засідання з комкому, задавали багато питань. Були питання іронічні, були питання такі з деякою підозрою, але ми зареєструвалися фактично з другого разу, і я була рада, що нас першого разу не зареєструвало, бо перший раз сама ця комісія була не готова говорити про Пласт. Тому дуже добре було, що у них був час почитати щось, ну, щось дізнатися про організацію цю. Але мені здається, що, ну, на це вплинуло, ну, моє ім'я і мій досвід, бо я до того в школі займалася різними такими активностями, театром, там, журналістикою шкільною займалася. І, в принципі, була довіра до мене, як для людини, яка... Ну, і у вас був досвід в організації якихось заходів, спілкування з молоддю, з підлітками. Я вам, пані Тетяно, дякую за вашу розповідь, вам успіхів, хай вам щастить. Дякую. Це була Тетяна Первірзєва, голова станичної пластової старшини з прифронтової Авдіївки, що на Донеччині. Тут пані Тетяна розказала про те, що вони існують з 2002 року. Пласт на Донеччині. Ну, це вражає. І каже, що зареєстрували їх з другого разу. І також зауважила, що спочатку їх слухали з іронією і навіть з якоюсь підозрою. Ну, це, мабуть, такий шлях становлення Пласту. І виховали понад 200 дітей. Дуже багато. В організації. Бачите, чим більше років, тим більше праці вкладено. І у них такий був табір зараз, я дивилась в Фейсбуці. Ну, це Пласт, як Володимир каже, більш мандрівки. Це бути з природою, адаптуватися. Якщо ти в природі зможеш вижити, ти в житті в цьому будеш гнучкий. Такі життєві навички дають. Там багато дітям чого навчаєш. Я от книжку собі взяла, але сюди не взяла. Погортати там про все.
Це і про екологію, це про природу, це про себе, як стати, не знаю, людиною, знати мистецтво. Тут про все, пласт про все. Тому, ну, це, якщо в школі це додається, це дуже круто, але якщо поза школою, в ігровій, бо пласт – це велика гра. Так, і спочатку це методика саме на грі. Будь-що дається, якщо дітям якась сходини. Угу. Бо якщо збиратися щотижня, це є в методиці пласту, то певна є тема, і з дітьми бавишся, граєшся і доносиш ту інформацію, ту тему, ну, яка є за планом. Бо вже методика – це 100 років. Пласт з 2012 року він офіційно, так? 1912 року. І хто їх започаткував? Це, будь ласка, Володимир, скаже він. Що забув? Так, Володимир, прошу. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. А я скажу, я знаю, я так. Знаю. Це син Івана Франка, Петро Франко. Тобто це ж вже 100 років скоро буде пласту. І також я зауважила про те, що говорить, мене був, але завдяки тому, що знали мене, каже, в місті мій досвід вчительський. Те, тобто що це авторитет також. Досвід він... спілкування з дітьми, з молоддю, з підлітками. Пані, власне, як у вас, ви бібліотекар. Ну, я так вірю, що... За фахом, так, і працюєте досі в бібліотеці? Звичайно, так. Да. І працюю з 2000 року, тому досвід, ось, 20 років буде в цьому році. Тому досвід маю. А пані Тетяна, вона директором школи була чи вчителем? Що вона сказала, що вона зараз вже... Відійшла. Професія вже... То, що лишила, ну, каже, я вже іншою справою займаюся. Я перепитувала перед тим, як з нею. Тому неважливо, педагог, бібліотекар. Тетяна, вона... Ой, взагалі. Чудова муха. Взагалі вона економіст, чи ну, професія взагалі неважлива. Бо є професії точних наук, але дуже добре. От як відійду трошки від клоунаду, згадаю. Так. У нас в клоунаді бухгалтер, навіть є лікарняним клоуном. Чому до пласту не може прийти навіть чи бухгалтер, чи економіст, чи юрист? От перепитаємо це... Володимира, ви ще студент? Чи я ще студент, закінчили? Третій курс. Який фах опановий таким будете? Я комп'ютерні науки. Ось, і вже маю диплом зварювальника. Так. Навіть так. І взагалі, як в пласті часто я чув, кажуть, пласт для кожного, але не кожен для пласту. Тобто в пласт може прийти будь-яка людина, хто завгодно. Але може не сподобатися, якісь моменти можуть. Якийсь момент може не сподобатися, може то просто не його. Все одно треба намагатися спробувати хоча б. Пробувати, принаймні. А що може не сподобатися, як от, на ваш погляд, як ви думаєте, що може? Ну, може людина якось, він хоче там вдома весь час сидіти, він зрозумів, що пласт – це не є активність, то не його. Так. Ну, для звичайно, так, для активних і для того, щоб розповісти, щоб більше все ж таки людей знали і прийшли, привели дітей, да, треба проводити якісь заходи, пані Анно, безумовно. Такий захід. І ми починаємо завтра. Завтра, так, завтра пласт, захід у нас. Нам. Завтра квест «Пригода». Пласт – це велика гра, і відбуватиметься вона в Каштановому сквері біля Святого Миколая. І 11 година, ми чекаємо на всіх, хто забажає, але дуже прошу зайти на сторінку в Фейсбуці, і якщо ви захочете прийти, то там напишіть в особисті повідомлення, аби ми знали, скільки буде дітей, бо квест організувати нам треба знати кількість. Це буде гра, це будуть локації, будемо знайомити під час гри з пластом. Кілька буде локацій. Але ми будемо, там дітки маленькі, тому будемо саме в сквері і гуляти, так. Будуть кілька локацій в сквері. Нагадайте початок і будемо вже завершувати. 11 година, завтра, 26 серпня. Дякую, що сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів. Я бажаю, що такий пласт вже був у Миколаї, щоб ми були не гірші за інші області України. Дякую, що слухали, дивились. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».